Угорщина, навпаки, нібито відкриває обійми, браму якнайширше для того, аби росіяни отримували візи цієї держави, і шенгенські візи, очевидно, через Угорщину, і їхали в Європу. Чому так, ми розуміємо, але чи справді це працює, чи тут слова Сіярто і не розходяться із реальною політикою уряду Орбана? На жаль, це правда. Оця ганебна політика Сіярто, Орбана має місце. І таке в Європі, даруйте, ніхто не робить, не тільки в Європі, а в інших цивілізованих країнах. На сьогоднішній день орбанівська преса взагалі перетворилась на червону зірку та на РІА Новості. Тому те, що говорить Сіярто, оця негідна поведінка, на жаль, має місце. Даруйте, я думаю, пам'ятаєте, колись буквально рік-півтори назад в Угорщині працював колишній московський російський банк, і тільки після того, як Сполучені Штати Америки наклали величезні санкції на Угорщину, тільки після цього Угорщина заявила про свій виклик з цього банку. А все це працювало відкрито в Угорщині, в Будапешті. Тому тут, що каже Сіярто, нічого, на жаль, дивного немає. Угорщина, його керівництво на чолі з Орбаном повернулось фактично в ці часи, що були в Угорщині за часів фашистів Хорті та Салаші в передвоєнні та воєнні роки, тобто це фактично 30-ті, 40-ві роки 20-го століття. На жаль, як угорцю, мені це дуже і дуже за це соромно, за такий ганебний акт. Ще одна історія, яка розгортається в інформаційному полі буквально сьогодні, це коментарі наших військових, які були військовополоненими, яких Росія передавала через Угорщину, відправляла в Угорщину, а потім вже там Орбан якось домовлявся, яких в Україну передати. Але виявилося, як свідчить публікація Deutsche Welle німецької редакції, що цим військовим ставили умову, щоб вони стверджували, що вони є етнічними угорцями, інакше їх невідомо куди там довезуть і невідомо де вони опиняться. Я зацитую. Один із військових каже німецьким журналістам таке: Угорщина сказала Росії, що наші бабці могли бути угорками, тож вони забирають своїх людей фактично. Тобто ми знаємо, що Угорщина забирала цю групу військовополонених, 11 людей, нібито як саме угорських етнічних саме представників, етнічної меншини, і не збиралася їх там навіть в Україну нібито повертати потім. І ці полонені кажуть, колишні полонені, на щастя, таке, що лише з тих 11 людей, насправді один лише чоловік був етнічним угорцем, інший каже, але мені теж сказали, або ти говориш так, як треба, що ти угорець, або невідомо, чи довезуть тебе назад. Отже, на таких умовах, власне, Орбан погодився прийняти цю групу військовополонених. Це все ж таки був прояв гуманізму з його боку. Він розумів, що це не зовсім правда, що всі ці люди є угорцями, чи це була частина його політичних маніпуляцій, трюків, торгів і так далі? Даруйте, ніякого гуманізму тут немає. Тут це чистий цинізм, чистої води, такої орбанівського, даруйте, фашизму, тому що він використовував цих бідних людей завдяки своїм ганебним політичним цілям, як він використовує закордонних угорців для того, щоб закріпити свою владу, для того, щоб і надалі бути при владі. А цей випадок був спрямований як таке гібридна зброя для того, щоб показати, що нібито, в лапках я маю сказати, він, Орбан, є захисником всіх угорців, таким ата-угорцем, ата-Орбаном перед закордонними угорцями та перед угорцями в Угорщині, що він нібито піклується про всіх. Але він піклується виключно про себе. Про це ми ще поговоримо, про те, що зв'язане якраз з протестами.
Якраз про протести і поговоримо далі. Отже, позавчора в Будапешті відбулися масові мітинги проти Орбана. Причиною цих протестів став корупційний скандал якраз в уряді Орбана. І мова йде про те, що з'явився аудіозапис, такий компромат на те, що в уряді реально відбувається. Його нібито опублікував або Петер Мадяр, це колишній чоловік екс-міністерки юстиції Угорщини Юдіт Варги, або наближені до нього люди. І принаймні Мадяр став фактично лідером цього протесту, який відбувся 26 березня в Будапешті. Тисячі людей вийшли на вулиці і вимагали відставки Орбана у зв'язку із численними корупційними скандалами, зв'язками. Це вже не перший, до речі, гучний скандал, який пов'язаний з Орбаном та його оточенням. І на цьому аудіозаписі, який був опублікований, чути, як екс-міністерка юстиції Варга детально розповідала про спробу помічників глави кабінету Орбана вилучити певні фрагменти з документів у справі про хабарництво. Отже, що це за історія, що це за справа, наскільки вона гучна і впливова, наскільки суспільство реагує на такі от факти корупційних діянь в оточенні Орбана, і хто такий Петер Мадяр, в чому його мотивація, скажімо так, от виступати зараз відкрито проти прем'єр-міністра Угорщини, кажуть, що він навіть планує свою партію створити. Так, дійсно, ви маєте рацію, пане Андріє. По-перше, хто такий Петер Мадяр? Це угорський аристократ із знатної угорської родини. Його бабця була рідною сестрою другого президента Угорської республіки на початку 2000-х років. Мама теж із знатної юридичної родини. Сам він володіє декілька іноземними мовами, закінчив юридичний факультет Будапештського, одного з університетів, навчався в Німеччині, був дипломатом в Брюсселі і до початку лютого поточного року він навіть очолював так званий фонд кредитування студентів Угорщини, одного з банків був він у наглядовій раді. І потім все це, коли Орбан заставив піти відставку, політичної відставку колишню дружину. Звісно, він просто після цього подав протест і розказав, яким чином Орбан діє, що корупція під час Орбана – це перманентний стан угорського суспільства, угорського уряду, і йде мова про мільярди, причому не форінтів, а євро. Дійсно, пан Петер Мадяр заявив про створення своєї партії. Сьогодні цей рух називається «Вставайте, угорці, досить». І він закликав уже й провінцію про те, що потрібно приєднуватись. 6 квітня теж він анонсував величезний мітинг не тільки в Будапешті, а і по всій Угорщині. І на сьогоднішній день його підтримка, уявіть собі, 15% в угорському суспільстві. Але що особливо бентежить Орбана і його кліки, що ці 15% він забирає не від опозиції, а забирає від Фідес, від правлячої угорської партії. І він сам заявив в 12 пунктах, які проблеми в Угорщині, про корупцію, про те, що потрібно по-гуманному, по-європейському відноситись до всіх, і потрібно встановлювати нормальні відносини з європейськими країнами. Я думаю, що цей розкол уже в Фідес середині партії давно назрів, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо формування отакої нової партії, нової правосторонньої, може бути правоцентристської, яка може конкурувати, і потрібно, щоб конкурувала з Фідесом.
Ну, хотілося б дуже, звичайно, аби така політична сила з'явилася і дійсно трохи змінився ландшафт політичний в Угорщині, адже поки те, що відбувається, воно свідчить дійсно про деградацію країни як такої. Не моя справа українського громадянина втручатися в внутрішньополітичні справи Угорщини, але це наш сусід, і ми бачимо, яка риторика лунає від уряду Орбана. Це нездорові абсолютно, скажімо так, прояви. Хочеться, звичайно, аби Угорщина показала своє справжнє обличчя, а воно зовсім інше, ніж орбанівське обличчя. Ми це розуміємо. Обличчя суспільства угорського, і бачимо, що є цікаві реформаторські сили, які готові кинути виклик чинному прем'єр-міністру Угорщини, тож побажаємо сили і наснаги Петеру Мадяру, аби в нього все вдалося. Пане Тіборе, дякую дуже за цю розмову, за цей діалог. Як завжди, був радий вас бачити і чути. Велике вам спасибі. Тібор Томпа з нами був на зв'язку.